Трьох поні намагалися евакуювати, довезли двох – Валета та Поняшку. Обидва поранені. Гривістих бійці Збройних сил України привезли з Херсонської області, а прихисток вони знайшли у Миколаївському зоопарку. Про це кореспондентам Суспільного розповів військовослужбовець Збройних сил України Сергій Белінський. Це поня, Поняшка. Таке ім'я тимчасово дали конячці. Поряд Валет, її батько. Їх евакуювали з-під обстрілів тимчасово окупованої Херсонської області. В вольєрі для годування обидва поні знаходяться недовго, більше полюбляють гуляти. А зараз вони займають територію жирафів. Такі часи, говорить Віра Журавльова. Условия вполне приемлемые. Здесь у них вот кормовой отсек, есть кормушка, поилка, соль, лизунец. Мы поставили их полностью на довольствие, на наш рацион. Кроме того, у них огромный вольер с выпасом, они могут пастись, ходить по траве. И, в общем, условия вполне приличные, нормальные условия для этих животных. Привезли їх бійці однієї з бригад Збройних сил України. Пара їсть овес, буряк, моркву. З апетитом все гаразд, говорить директор зоопарку Володимир Топчий. Сейчас они находятся у нас. Нашелся уже хозяин, к сожалению, он тоже ранен. Вот, и сейчас не сможет забрать этих лошадей. Пока они будут у нас, вот, дальнейшая судьба, ну, посмотрим, как сложится наша жизнь. У коней є поранення, але не критичні. Обидва гарцюють територію загону та їдять траву. На обстріли не реагують, тримаються разом. Коли привезуть документи, які підтверджують право володіння тваринами, їх віддадуть власнику. Розповів Володимир Топчий. Олександр Гордієнко, Марія Савицька. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.